Так, три сорта буде. К-17, королівська вишенка, Єрінгі і М-21-81. Зараз я тебе навчу. Як ця, знаєш, як тут, що готує їсти. Про приготування та передачу. Вона постійно там, знаєш, типа. Зараз я тебе научу, знаєш, так, типа, на ти звертається до глядача. Типа з оператором говорить, непонятно. От, я тебе зараз научу садити гриби. Значить, садимо ми посадка номер один. Сама простіша. Береш пеньок. Саме свіже зрізаний. От тільки що я його обрізав, руки замазав. І все, береш тоді, наприклад, що береш? Ну от, 21-й. От хороший такий. От, М-21-81. Стой. От. І тут нічого не будемо чудити. Вона тільки що свіже зрізана. Значить, ми беремо саму коробочку. Скриваємо. Міцелій. Він тут навіть вже з грибочками. Пора йому на свободу, бачиш, випускати. Так. І от ми його садимо сюди. Бачиш? Але ми його садимо іменно не по центру, а ми його садимо збоку, щоб він був поближче до камбія. Тому що він в камбії буде вростатися, цей міцелій. Значить, не центр, а ставимо його збоку. Я не случайно. Пробуємо, чи він степлером нас приб'ється. Масяня, помагай. Єсть, хорошо. Бачиш, зарантик ми його просто закріпляємо. Не попав. Попав. От і все. Ця посадочка. О, вранці не попадає. Так, тепер міцелій приймемо до мого пенька. Ну, я не знаю, попробую, щоб просто знати, який це сорт, попробуємо зробити ось так, може. Не знаю, хорошо буде, не хорошо. Ну, от і все. Знаємо, 21-й, так? Да? Ось така посадочка. Одним кадром знімай, не роби паузу. Во, зразу паралельно, де затягувати, помісник. Другий спосіб теж елементарний і для свіжого зрізу. Дивись, розріз. Бач? Оп. І тут видно, що деревина волога. Бачиш, жива. Мокра ще, навіть зелена, я би сказав. Але це минулої осінь. Осінню зрізане. Це зиму вони пролежали, а вона ще мокра. Значить, ми тут зробимо альтернативну посадку. Бачиш, от від нього шапка. Оця. Отака. І ми ще зробимо. Який будемо садити? Як ти скажеш? Ну, давай от. 17. А я думаю, тут в мене є, іменно тут міцелію треба небагато, і королівську вишенку ми сюди і посадимо. Іменно королівську. Тому що сюди міцелію треба трошки, і ми його робимо ось так. Вот. Просто-напросто міцелій хороший, білий, а ну, зніми, качественно, все. Вот він хорошо заростає. Бач, ми його нічого, руками нічого не трогаємо, не дробимо. Просто беремо, кладемо. Так, і кришку. От ми її. Так, кришку. Ми її просто
утрамбуем. Ну, я не взял ничего его закрепить, але... Короче, треба чем-то закрепить, я зараз не маю, я потом это закреплю. Так, две посадки. Дальше... Дальше треба сделать еще яку альтернативную такую посадочку. Так, а ну давай паузу сделай. Вот. А зараз... Це два пенька свіжий зріз. А це, бачиш, старий пеньок. Тут навіть кора така пісок, що я навіть не знаю, затрудняюсь сказати, що це за дерево. Дуб, по-моєму, чи що. Поняття немає. Це ясен вроді. А це, по-моєму, дуб американський. Але тут, от, старий пеньок, він стояв просто в землі. Я його достав. От тут, а, мокрий. Ми попробуємо. Тільки він, бачиш, грязний. От він в землі. Конечно, если есть инструмент, пилка, або еще что-нибудь, можно сделать вот такую штуку. А ну давай, попробуем. Вот можно сделать такую штуку. Але если если есть инструмент, а если нема инструмента, например, на даче. Вот, тоді для дезинфекции. Мы сделаем дуже просто. Мы помиємо цю штуку кипятком. От і все по мудрості. Просто крутий кипяток. Поливаємо. Все поливаємо. Іменно саме місце зараз вимиємо. Так. Ну і поставимо ще, може, на раз. Тут що ми ще не садили? 21-й садили? Ні-ні. 21-й садили? Давай ми 17-й посадимо. К-17. Ось такий візьмемо. К-17 і ми візьмемо його. Тоже так само. Криваємо. Без всяких премудростей ставимо. Сюди. Оп. І закріпляємо. Не зовсім хорошо він так прибуває. Мені хочеться коробочку м'яти. Оп. О, клас. І сюди. Оп, клас. Патрон закінчився. Давай ми перезарядимо степлер. Зараз. Вот, а тут для підсилення ефекту ми дамо двійну посадку. Одну під низ закладку, а другу під верх закладку. Тільки тут буде теж революційний метод. Але посадити ми будемо на свіжий спил. Іменно свіжий спил, зараз зробимо спил.
О, тут ми зробимо на свіжечку. Па, ну, під неї. Во, ми раніше ми садили зерно сюди клали. Ну, але для зерна це особе движення, там туди-сюди. Хотілося б, щоб це було трохи проще. Во. Тік. І ми зараз спробуємо. Двойну посадку. І одне, і друге. Тобто. На дно ми робимо отак. Тут треба було би. Так. Оп. І спочатку просто свіжим з пилом. Свіжайшим, зразу поставимо просто. О, можемо навіть його трошки посадити. У нас коробочка виходить закрита пеньком. Тобто міцелій вроді з зовнішнім середовищем не контактує. Він має в пеньок, і тут він закритий дном. Во. От і все. Тут виходить фактор зерна, можна спробувати його не давати. Що з цього вийде, ми, звісно, побачимо потім. А от іменно верх ми продезінфіцируємо. Там ми робили надріз, а тут я умисно не буду робити надріз. Просто подивимося, що буде без надріза. І садимо одинаковий міцелій. Якщо там К17, значить наверх теж К17. Ну, от і все. Ось паузу, давай я перезаряджу. А, я вроді зарядився. І закріпляємо. А, Висоцька, помніш, в передачі Висоцька пору. Ну, вона постійно от говорить, типу, так будто. Знаєш, я тобі зараз розкажу, так як це. Юлія. Юлія, да, Висоцька. Оп. Що, Масяня? А, то мушка вже. Вон, мушка, а ну глянь, правильно ми посадили? Мушка. Муха. Блохер. Це наш блохер. Дуже популярний блохер. Во. Даже така інтересна штука вийшла, дивися. Ця штука виходить, типа, як чашечка, можна сказати, оця. В неї буде набиратись постійно вода. Ми можемо навіть тут дирочку в ній зробити. А Степа пробив дирочку, і вона буде сюди протікати. Прикольно. Виходить, таке два в одному. А ну давай ще той перший конячок.
Когда будет дождь затекать, он через дырочки будет потрошки просучиваться с деревами. Так, 4 вида посадки, да? Просто сверху, в середину закладка, на старый пеньок, ну и тут под низ и сверху. И все. Вроде эффективных больше способов посадки я не знаю. Вот, ну, а остальные я просто, вот там пару баночек, все-таки для, для того, чтобы переконаться, что тут делать, цей пенек остался. Я его, может, туда поставлю, даже не знаю там. Ну, короче, осталось еще 3 посадки. Мы их куда-то применим. А ну, пожалуйста.